Пересувну міжнародну виставку «Нескорена Україна-2022» про 100 днів війни відкрили в Ужгороді. Виставка складається з кількох компонентів. Це фотографії з кожного куточка України, дитячі малюнки, карикатури, плакати та інші експонати. Загалом їх кількість понад 1000 і постійно доповнюються новими екземплярами. Далі виставка мандруватиме країнами Європи. Це є комплексна виставка, яка складається в основному з фотографій, де ми хочемо, щоб громадяни Європи змогли зануритися в те середовище, в якому перебувають України, побачивши цю виставку, як мінімум. Побачити вибух творчості, вибух активності, вибух волонтерства, яке існує в нашій країні. Нічого цього в країнах Європи нема. Того піднесення, того духу, який панує в Україні, тієї єдності. А оскільки світ уже об'єднався навколо боротьби України, то ми хочемо підсилити цей дух єдності, оскільки після Другої світової війни ще жодного разу, взагалі в історії людства, ще не було такого єднання світу проти агресії. І ми так сподіваємося, що якщо брати програму по максимуму, то Україна стає ініціатором відбудови або побудови, вірніше, нової архітектури глобальної безпеки взагалі. Виставку відкриють в 15 містах країн-сусідок – Угорщині, Словаччині, Чехії та Румунії. Мета – показати правду про події в країні світу. Ми хочемо, щоб вони побачили, як чим живе зараз Україна, і доєдналися до того, і підсилювали свою допомогу такої єдності країн світу проти оцієї агресії і несправедливої війни проти України. Фотографії для виставки передала Тетяна Андрусь, президент Ротарі-клубу в Ужгороді. Виставка постійно оновлюється, передають нові фото. Наші ротарійці з цілої України надсилали нам фото безпосередньо те, що вони знімали самі. Тобто це люди, які пережили цей страх, це жахіття і цю війну. І це фото передано нам з рук особисто очевидця. Тетяна Андрусь розповіла, що було в пріоритеті під час вибору експонатів. На перше місце, звичайно, йшлася біль втрати діточок, які загинули. Діти – це ж просто жахіття. Діти – це надзвичайно важливо в нашому житті. І на перше місце ставилося життя дітей, матерів. Ну, це теж неможливо було бачити, коли в перші дні, що творилося з матерями, звичайно, що розлучені сім'ї, це страхіття, це просто вийшло так, що хтось вижив, але десь комусь прийшлося тікати від війни. Розлучені сім'ї, чоловіки на фронті. Тут не можна зробити якісь гранди, що важливіше, але думаю, дітки – це основне. Відкрили виставку у Закарпатському муздрамтеатрі. Експонати розміщені у фоє другого поверху. Власне, драмтеатр відгукнувся на пропозицію провести такого формату виставку у приміщенні фоє нашого театру, оскільки локація найбільш підходяща для такої події. Власне кажучи, театр відгукується на всі такі ініціативи, пов'язані чи з пам'яттю тих людей, котрі загинули на Сході, чи з підтримкою тих людей, котрі тимчасово переселені у Закарпаття. Відвідати виставку можна з 10 по 16 годину. В Закарпатському драмтеатрі вона триватиме до суботи 2 липня. Далі її покажуть у європейських містах.